Солдат повернувся додому. Рідні і друзі зустрічали Ігоря Войнова. Понад рік в АТО був на передовій на захисті Донецького аеропорту. Друзі, чекаємо на прибуття маршрутки, яка привезе тата Ярославчика, Ігоря Войнова. Він рік відбував на сході в АТО, захищав нас і, дав Бог, живий і здоровий, вертається додому. Його чекають друзі, його чекає дружина, синочок. За кілька хвилин він приїде. Рік як мобілізований, служив в Донецькому аеропорту, ніс його оборону в Авдіївці. Сьогодні я чекаю його. Маю надію, що інші жінки, які чекають, благополучно дочекаються своїх чоловіків, живих, здорових. Молилися? Дуже. Діти дочекаються татів і все буде добре. Наші друзі та волонтери допомогли придбати автомобіль для військових потреб. Також громада церкви Івана Богослова згодилася пожертвувати на запчастини для автомобіля. Також знайшлися волонтери, які допомогли нам з коштами на ремонт автомобіля. І цей автомобіль поїде в зону АТО наступного тижня. Дуже великий момент себе налаштувати туди, куди ти їдеш. Ти прекрасно розумієш, що ти там робиш і для чого ти там потрібен. Ця мотивація, ця сила і підтримка рідних, близьких і друзів, які от навіть сьогодні оточують, дає дуже, дуже велику силу і мотивацію на те, щоб продовжувати служити. Медикаменти є, там частина є, що там державна, але основа це є волонтерська допомога. Ось, а полягає, наприклад, що в мене в практиці, тобто, то звертається в основному якісь там побутові травми або якісь хронічні захворювання, тобто вже відповідно вже плануємо евакуацію на якісь лікарні, де більш надається кваліфікована допомога і тоді вже подальше лікування. Чи питання психічного врівноваження хлопців, чи є таке, як схиби, божевілля, з такими стикається? Ні, Богу дякувати, з таким не стикався. Хлопці тримаються, молодці. Батька чекав рік, так? Ти підріс за той рік? Ну, не багато, але підріс. Так? Як ти кажеш, яким має бути справжній чоловік, тато, захисник, українець? Так, має бути захисником України. Інженер-підприємець. Прийшла повістка, пішов на фронт. Пережив багато, розповідає мало. Як і всі вояки чоловіки. Як чуєтеся? Добре. Радий повернутись на рідну землю. Ви вже своє відбули? Ну так. Тяжко вам було? По-різному. Помагали вижити. Те, що треба було виконати свій обов'язок перед батьківщиною, як кожен справжній чоловік виконати. Помагало те, що вдома чекала сім'я, яка повинна була дочекатись мене. І те, що ніхто крім нас, девіз десанту, і ми мусили робити свою роботу. Дуже-дуже би хотіла, я вже це казала, але дуже би хотіла, щоб ті чоловіки, ці наші захисники, оця наша сіль землі, щоб вони повернулися до нормального життя чим пошвидше, щоб їх суспільство сприйняло, помогло, оцінило належним чином те, що вони робили, і щоб суспільство зрозуміло, що вони не йшли воювати за певних політиків, вони йшли воювати за свою країну. І коли закінчиться ця війна, десь Бог вона закінчиться, хлопці все одно залишаться воїнами. І все одно, як би не було, це люди, які в будь-який момент стануть на захист країни.